Осенний дарунки для усіх малят.
то їде вас. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок. З малої відтоньки рясний виноград, червоні яблучка усе для маля. Турботлива, як матінка, як гарна господиня, для всіх придбала осінь дарунки дорогі. За смачні її горішки, за стиглі жовті дині, за ягідки калинові ми дякуєм тобі. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок. З малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка усе для маля. З малого зернятка стрункий плинки, сонечка, солодкий медок. З малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка, усе для малят, усе для малят. Та пшеничка, хвилька котить колосочки, вітерець гойдає, вже пшениченька сестричка в полі достигає, вже пшениченька сестричка в полі достигає. Золотенькі колосочки я серпом стинаю, собі гарненько, рівненько складаю. Буде, буде коровай на столі у хаті, для дідуся, для бабусі, для мами і тата, для дідуся, для бабусі, для мами і тата. Thank you.
нас, що завітали в добрий час. Подивися на своїх батьків, поблескали батькам. Щоб нас завітали. Все, починаємо? Так. А наші дітки приготували для наших гостей чудові віршики та пісеньку. Ось послухайте. Сталися на ніжки, розпиваємо пісеньку про вітер. Маша, сніг. Я розкажу. Возить вересень кому
морока, вони і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив. Молодець, Владі, Богдан. Восени часто йдуть дощики. Дітки люблять бігати по калюшках, чобітка. Ми зараз з вами станемо на ніжки, заспіваємо пісеньку про дощик. Стаємо про неслухняного дощика. Стаємо на ніжку. Повернулись один за одним.
всі взяли ручки. Зустрічаємо.
пропашна? Агуша. Пасея гурса сего, плана нами сонет, Дима. Дима. Батьки, плескайте своим дітям. Малышка,
Їжачі, ми тобі допоможемо зібрати грибочки. Грибочки, сідайте на своє місце, а ми пограємо в гру. Хто швидше збирає грибочки? Їжачки, їжачок, сідай збірі. Давай з листочками, то з яблучками. Давай, я тобі допоможу, ти на села пішли.
дякую. Аліна, поміщо. І ти вибираєш, чуєте? Давай, Арсеню я. Дякую.